Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, який по праву Бога небесного селиться, каже він до Господа, все присвячується. Цим молитовник захисникам нашої батьківщини, щоб вони теж мали можливість не тільки бути тілесно чистими, а також в молитвах своїх зверталися до Всевишнього Бога. Три місяці назад ми передавали на фронт пральний комплекс, і тоді в нас була і ідея, і ми знаємо, що військових є така необхідність, і ми казали, що ми зробимо на базі причіпу, як причіп до тої машини, ми зробимо ще душовий комплекс. Тобто зараз це вже буде автопоїзд, прально, душовий автопоїзд, де бійці зможуть не тільки попрати білизну, але й самі ще помитись, скажімо, ну і привести себе в порядок. Цей комплекс розрахований на 5 душових постів. Запас води 3,5 тонни. Тобто в середньому 100 бійців може помитись, скажімо, за один раз. Але якщо є джерело води поряд, тобто він може працювати абсолютно, тобто хоч 500, хоч 1000. Все залежить тоді від часу і вода, яка є. Комплекс. Тут також ще не зазначили, що зроблений літній зимовий варіант по воді, бо є дві ємкості на 1,5 тонни води зовнішні, які також можуть від сонця підігріватися, таким чином зменшуючи напругу на генератори. І винятково зимові, тобто кунг утеплений, буржуйка стоїть, щоб не перемерзло, від'єднають ємкості зовнішні і будуть користуватися внутрішні. До речі, вартість душової з урахуванням всіх витрат від придбання шасі, причіпа, заміни колес і всього іншого матеріалу склали 120-120,5 тисяч.